З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ЕФМ Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру. Київ ФЕМ нагадаю, це програма Київ голос. Тут ми нині нас можна слухати і в ефірі Київ ФЕМ на хвилі 98, і в ефірі телеканалу Київ. І так само ці програми можна переглядати на ютуб-платформі на Київ ЕФМ. Звісно, Ютуб канал називається. Ну що ж, ми розпочинаємо програму. Традиційно хочу нагадати, що окрім того, що ми говоримо з депутатами Київ Ради у цій програмі, ми завжди порушуємо питання тих людей, яких про яких варто говорити, зокрема цей. Номінанти людини року 2020 року, зокрема, це люди, яких про яких. Не треба мовчати, а про яких варто розка... розповідати, і яких варто ставити у приклад. Що ж, Олег Борисов, діма білобров. Ми розпочинаємо програму Київголос. І хто ж у нас сьогодні в гостях? Віталій Астахов, гендиректор товариства Альба Верітас, який є лауреатом номінації менеджер року. Він є у студії Києва Феми. Власне, ви можете поставити йому ваші запитання, якщо вас щось цікавить. 098 009 98 98 Це телефон нашого вайбера, куди ви можете писати 044 33 чотири 30... Лі, це телефон прямого ефіру. Телефонуйте, будь ласка, ставте ваші запитання. Ви можете будь-що казати. Принаймні, якщо ви не почнете матюкатись, ми вас не відключимо від ефіру. Все інше абсолютно вільно і спокійно можете говорити. Пане Віталію, доброго ранку! Доброго ранку, аляпітрі. Дя Дякую, що долучились до ефіру. Ну, розповідайте, е -е, я от раніше казав, що менеджмент взагалі в Україні один з кращих, не перший. Але один з кращих, тому що у нас завжди люди напевно люблять працювати, люблять якісь нововведення впроваджувати. Розкажіть про свій приклад. Чим ви займаєтесь, чим займається ваша компанія, і саме чому ви стали лауреатом? На вашу думку, Будь ласка, що стосується менеджменту в Україні, то, звісно нельзя не можна не підтримати, як говорять національного наш менеджмент не може бути крашим. А, а, по поводу. Того, чем занимаюсь я и чем занимается моя компания, это в первую очередь ювелирное производство, которое связано как раз с компанией упомянутой Alba Veritas. которое не массовое производство, а очень нишевое, необычное, которое неповторимое с многими уникальными технологиями. Но не буду в это углубляться. Есть еще второе направление, которое занимает не меньше время и внимание мое. Это IT-разработки и проекты, которые в основном помогают бороться с социальными проблемами о як суцільные проблемы ювелирка як це все об'еддну может детальнейшие росповісты но ну, социальные проблемы и объединяются благодаря тому что на этом как раз основаны эти приложения которые помогают людям Боротися з безработицей, допомагають людям, боротися з, спросом, з проблемами спроса на їхні товари та услуги вижити якраз в період карантину, когда основна проблема, это то, где заработать деньги, чим зайнятися, коли не нужно ходити на роботу, когда нужно сидіти вдома, коли все одно потребность во многих услугах не исчезает. Слухайте, це супер актуально. Можете навести якийсь приклад, у як саме це функціонує? Например, есть одно из приложений это No-Frost. Приложение, с которым люди могут выполнить любое задание, заработать на этом деньги. И самое главное, вот насчет социального аспекта, это то, что. люди, получается, могут найти ту работу, которую они бы никогда не нашли, сидя дома или в офисе. Они с удовольствием могли бы работать по выходным, они с удовольствием выполнили бы что-то вечером, в свободное от работы время, от семьи. Многие очень трудолюбивые люди не знают, не имеют возможности, они не такие, назовем словом, ушлые, пронырливые, как некоторые другие, но Благодаря этому приложенню у них є можливість доступу як мінімум к інформації о потребности в їх можливостях. Тобто вони діляться з тим, що вони вміють. Вони фактично розповілюди розповідають, що вони вміють, і завдяки цьому вони завдяки вашому застосунку вони можуть якимось чином доєднатися до того, якось знайти роботу завдяки тому, що вони там да, Фактично вони кажуть, я там можу, наприклад, французьку мову перекладати щось подібне. Почти, і... так, так ну, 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 наоборот. О, расскажите, как наоборот: как раз те, кому что-то нужно, те озвучивают свои потребности, ага. а большинство тобто работодавцы. Да, а большинство пользователей приложения это как раз исполнители, которые быстро это исполняют. и... М, заказчик может выбирать, кто именно из них исполнит по рейтингу, по рейтингу, общению. Мы не ограничиваем общение, мы не берем комиссий. Нету такого, что-то. называется на уборизацией экономики, правда? Наверное. А Насправді, от подібне, я вже таке чув, коли в діджиталізації ось в таких цифрових сферах намагаються один одному допомагати. Чому саме, от на вашу думку, обрали саме за вас за приклад і в номінацію, і безпосереднього почуття емоцій, які ви відчували коли дізналися, що ваш продукт вартий уваги і вартий перемоги? Ні, саме ви. Саме ви вартуєте. Уваги. Саме ви, то так. Честно говоря, сначала я отнесся к этому скептически, потому что у нас есть много наград, которые построены исключительно на заработке денег. И, э, например, приходят часто письма на, м, такого рода, как э, вы выиграли в номинации по, предположим, среднеарифметическому возрасту ваших сотрудников. хрустальная там сова будет стоить тысячу гривен, а хрустальная сова в рамке две. То есть я сначала не отнесся к этому серьезно, подумал, что это очередной фейк. Но когда мы пообщались, то я понял, что это, наверное, больше связано даже не с конкретным каким-то направлением, не отдельно с ювелиркой или отдельно с IT, а это связано з тим, в якому количестве разработок я участвую, і в якому количестве проєктів. Наскільки, взагалі, на вашу думку, от ми вже зачепили український менеджмент, наскільки взагалі він знову ж таки в світовому якомусь масштабі? Наскільки він? Е Конкурентний, і наскільки це знаєте, от є українська мова, друга за милозвучністю. Є такий постійний сталий вираз. Не зрозуміло, хто це підраховував, хто вів підрахунки, але от, все ж таки, хотілося б дізнатися, наскільки справді є конкурентним український менеджмент. По перше, по-друге, наскільки і хто саме вимірював. От ну я не знаю, можливо, ви знаєте, можливо, ви якось там відчуваєте, можливо, ви спілкуєтесь з іноземними колегами, які можуть сказати: О, от так, от в Україні, наприклад, сильна оця сторона, наприклад, а отця трохи слабкіш. Менеджмент ⁇ это немного другое направление, на мой взгляд, которое тяжело оценить вот методами какого-то вычисления, особенно в масштабах государства, привязки к месту рождения. Скорее это связано с энтузиазмом и мотивацией людей, которые родились или которые учились здесь, в Украине. С их желанием чего-то достигать, потому что мы часто слышим о том, что в разных странах мира украинцы занимают какие-то руководящие должности, что-то организовывают, запускают какие-то проекты, которые более эффективны или которые более успешны, чем другие. Но на мой взгляд, в первую очередь, это мотивация и энтузиазм. Щодо освіти, розкажіть, будь ласка, тому що знаємо, що безліч людей або безліч роботодавців, які приймають людей на роботу, вони вимагають освіту ту чи іншу за профілем чи без. Як у вашій сфері? Чи потрібна освіта? Чи люди, якщо має зиск та має талант, то він прийде до вас? Як у вас з цим? Ну ім'я три вищих образування. Я не можу к относиться относитися Но... Я могу сказать, что все равно главное это энтузиазм. Если человек полон энергии и старается чего-то достигать, он получит всегда нужное ему образование. Может быть, это будет называться не высшее образование, не бакалавр, не магистр, не специалист, как это было раньше, как сейчас называют Вопрос не в названні диплома, а в тому, що получит нужные знання, якщо у нього в них є и і є чего чогось досягати, скажіть, а все ж таки, от ювелірка, знову ж таки, яку ми зачепили, навчи навчитися бути айтішником сьогодні, плюс-мінус зрозуміло, де що з ювеліркою в нас взагалі де вивчитися, де отримати знання, чи це передається тільки від сину? С этим достаточно сложно. Конечно же, от отца к сыну это не может передаваться, наверное, как заболевание, а также как и умение. Это может быть какая-то доля воспитания сохраняется, но, конечно же, научиться IT много есть мест, где это организовано, но Это связано со спросом, потому что IT пошел научился, там, скажем, на какой-то уровень слабенький, и зарплату в зарплату в долларах. Какую-то зарплату символическую, научился больше, зарабатываешь больше. В ювелирке, как и во всех профессиях, которые связаны с руками, у нас, конечно же, коллапс в стране. И так же, как во всем пространстве бывшего СССР, что люди с руками есть, но спрос на них достаточно невелик. При том, что в Европе, а в, чем в Америке эти люди зарабатывают огромные деньги. Но это в том же причина, как инженеры, как столеры, плотники, сварщики. Они будут все больше и больше востребованы, но постепенно эта профессия отмирает не из-за отсутствие потребности в ней, а из-за того, что этих людей раньше было много, и на них в какой-то момент провалился спрос. Я уверен, что спустя 5-10 лет спрос на этих людей будет настолько велик, что люди из других стран будут приезжать к нам, работать здесь, потому что... этих людей сьогодні не обучають Вони постепенно і І 10 літ змінять повністю все. Это я взяв з запасом. Большим. Ну, в it сфері, до речі, так і є. Інколи ми спостерігали те, що люди виїжджали до сполучених штатів в it сфері працювати. Нині бачимо, що інколи люди сюди приїжджають. І до речі, конкурентні зарплати там це так для підрахунку. Було середня статистика зарплат в it сфері це 2, 3, 5 тисяч доларів в залежності, звісно, де хто працює. На вашу думку. Назвіть от принаймні три-5 е, загальних якостей доброго і успішного менеджменту. На вашу думку? Пріоритети можливо. Ну я думаю, тут, якщо називати 5, це буде зовсім много. Можна обмежитися парою. Это... Давайте три. Давайте По-перше, это то, що чоловік должен жити этой роботою. Невозможно быть успешным, относясь к работе, как сходил туда за деньгами, или с 9 до 6 к этому относился серьезно, а все остальное. время... провел на велосипеде, на отдыхе где-то и так далее. Я не понимаю вообще людей, которые едут на отдых для того, чтобы лежать, загорать и расслабляться. Можно делать все то же самое, но в это время работать, в это время достигать каких-то результатов, смотреть на чужой опыт, что-то придумывать, сопровождать работу в удаленном формате. Это можно делать сегодня и можно было делать и 10 лет назад. Просто к этому 10 лет назад иначе относились, но это меня не касается. дауншифтинг зараз. Ну, тобто, поїхати на ГУА, але все одно заробляти гроші гроши. Нет. Э, не про дауншифтинг, потому что у них цели, наверное, нету заробляти гроші. Mm -hmm. а У них задача Surfing. отключиться і да. нічого в это время не зарабатывать. Э, движение дауншифтеров я изучал, потому что я сам винсерфингом занимаюсь. О, бачите, и в какой-то степени мне это было интересно, <laughs> но только посмотреть и понять, ну как же человек может отключить телефон на сутки. Бо це моя мрія, чесно кажучи. Все ж таки я ще намагався. два. Ще два. Ти намагався Намагався, але чесно кажучи, я вимкнув телефон якось на тиждень, потім вимкнув, і я зрозумів, що десь я проспав років 300. тому що я, наче в інший світ, повернувся в інформаційний простір. Ще дві якості успішного менеджера назвали тільки одну. Второє це мати мечту і ідею. Потому что если этого нет, то человек живет совсем на другом уровне. Он не представляет, чего можно достичь, и он никогда не будет стараться этого достигать. Поэтому чем больше человек мечтает, чем нереальнее он мечтает, тем больше шансов, что у него что-то получится. Потому что если мечты будут слишком приземленными, они легко достижимы и пропадает любой потенциал развития. И вы сказали по поводу третьего. Я просто стараюсь отобрать такие, которые действительно имели бы значение. Ну, это, наверное, то, о чем я уже говорил. Это энтузиазм, и Бажання. мотивация, желание это угу. те вещи, которые, которым нельзя научиться. Они бывают только в крови. Может быть їх можуть воспитати батьки, но теж як говорять до того момента, поки ребенок поміщається по кроватки. Ну ми не можемо, не можемо не зачепити питання пандемії коронавірусу. Вже от другий в нас за рік локдаун. Ні, вже третій за рік. І це другий локдаун такий дуже сильний у Києві, принаймні, як він був минулого року, коли ми на три місяці всі сіли без транспорту, без магазинів, без всього такого. І звичайно. Купа людей просто втратили роботу. Малий середній бізнес підірваний, наскільки я розумію, зараз ситуацію, і якщо це не не надто алармійська думка. Утім, що от як, як комбінувати зараз, як знайти вихід з цієї ситуації для бізнесу, як, взагалі, які я не знаю, можливо, уроки треба вивчити з пандемії з пандемічної ситуації, як, взагалі, як взагалі врятувати свій бізнес, коли настільки несприятливі для нього умови зараз, на своєму Во-первых, нужно учитывать, что пандемия, коронавирус и все подобные проблемы не только у меня, не только в моем бизнесе, они у всех. Это влияет не на то, как раньше говорят, э, волновались, как дела у соседа, чтобы не было лучше. А речь идет о том, что у всех одинаковые условия. Это такие же условия, как обменный курс, это такие же условия, как учетная ставка НБУ. То есть это вещи, которые э, неизменны, как погода, скажем, к которым приходится адаптироваться всем. И, конечно же, это большая проблема, которая изменяет рынок. Но вот как раз в период перемен это шанс использовать те навыки, которые человек получил, те возможности, которые он может эм, при, э, как это называется правильно, э, приспосо, приспосо, приспос, приспосабливаемость uh -huh. к условиям, чтобы выжить и развиться именно вот в момент э, подобных неудобств. Конечно же, многие страдают в такие периоды, как революции, как пандемия, но в это же время кто-то зарабатывает э, в разы больше. Если посмотреть статистику, посмотреть капитализации компаний, взять, допустим, Microsoft, Tesla или что-то более приземленное, э, можно посмотреть по людям, э, или вот компания LVMH это в сфере... Э, Драгоценных э, всех вещей в сфере лакшери производства они все выросли минимум в два раза за последние два года. Каким образом? Почему динамика роста не уменьшилась? Можно зайти на Google, открыть график э, чего угодно, э, или их капитализации, или стоимости их акций, там будет показано. То эти компании развились именно благодаря тому, что у них были менеджеры, которые сумели адаптироваться к этому периоду, которые стали мгновенно в первый день производить маски с их логотипом, допустим, которые стали что-то делать. Так вот, мое мнение, что в период вот таких изменений ни в коем случае нельзя сидеть и ждать, что они закончатся. Это единственный шанс в них выжить, это нужно что-то делать. Просто тот, у кого есть опыт и какие-то навыки, тот это сделает эффективнее, чем тот, который попытается пальцем там в небо може тут угадати, но в більшості випадків програє. А як все ж таки підійти вибочі? Да, будь ласка, ласка. переб'ю. Як все ж таки підійти ефективно до цього? Як підійти аналітично до того, які саме зміни треба впроваджувати? Можна пошутити на цю тему, будь ласка. Е, надеюсь, у вас хватить денег за відповідь на этот вопрос мене не вистачить? точно. дивіться. Я згадую, коли Володимир Зеленський прийшов до влади, він акцентував увагу на інвестиціях в український бізнес. Інвестняння була інвестняння. Так створення інвестиційного клімату. На вашу думку, як можна і чим можна зачепити інвесторів з-за кордону, аби вони інвестували в Україну в український бізнес? На вашу думку, що треба? Як це реально можливо реалізувати? Один із проектов, как раз в сфері IT, это, который занимается инвестициями и финансированием стартапов проектов, которые уже существуют, которым не хватает финансов, это Брокфакер, который был создан в августе прошлого года. и сейчас активно развивается. Мы подписали договора со многими организациями, в том числе э, с государственными. И как раз на базе него планируем, э, что инвесторы, как из-за рубежа, так и частные инвесторы, так и внутренние инвесторы, вплоть до того, что наши банки, э, кредитные союзы, ломбарды, в какой-то степени, которые владеют ресурсом, смогут финансировать э, вот эти все стартапы и проекты. Самое главное в этом, это создать простые и понятные условия для инвестора. Когда он приходит в страну, то ему, первое, непонятна сложность налогообложения. Кто-то должен это объяснить. Второе, ему непонятны юридические аспекты, потому что во всех странах по-разному относятся ко многим вещам. По поводу вот того, что вы сказали, инвестняни, это отличный проект, который был сделан. У него большая перспектива, но он заточен только под огромные финансы. То есть массовый инвестор не пойдет, не сможет воспользоваться этой услугой. Если я не ошибаюсь, там 20 или 50 миллионов минимальная ограниченная сумма. То есть получается, что если мы говорим о массовом инвесторе, он не может вложить такие деньги. А как раз выходы вот на IPO, на международные биржи, на современные, цивилизованные финансовые инструменты. Возможно именно благодаря тому, чтобы создать условия для людей. В Европе даже самые маленькие компании выходят на IPO, привлекают ресурс. Для них это важно, потому что они понимают заодно и... обратную связь от рынка, заинтересовал кого-то их продукт или нет. В нашем случае получается выход на IPO возможен, по-моему, там компании 10 в Украине смогли это всего лишь сделать, я, может, даже преувеличил. И это стоит огромных денег, огромных усилий, потому что у нас еще не сформировалась эта культура, не сформировалась культура правильной уплаты налогов, правильного развития. Сегодня, посмотрите, фермеры развиваются, они до сих пор считают 100 миллионов кэшем наличными деньгами, они просто не привыкли Со временем это все пройдет, и мы будем успешно развиваться. А по поводу иностранных инвесторов как их привлечь? Это самое главное, на мой взгляд, создать им пул информационный, который, вот то, что я говорю, я сделал. Проект, в котором это все видно, а второе создать им сопровождающую часть. Если эти две части будут существовать и будут известны иностранным инвесторам, не так, что они существуют, и о них никто не знает, как у нас есть Укринвест, который где-то что-то делает, но, по-моему, ничего, то тогда иностранные инвесторы смогут приходить массово и в любом случае. В мірі їх очень много. Ви бачите, ми вже з Дімою Сперечаємося. Чи є питання. питання наступне? От, ви мені нагадали вашим вашою відповідь. Нагадали автосалон Мерседес. Ти заходиш просто подивитися на Мерседес, і тобі за тебе так чіпляється менеджер. Що от, от чесно, от от були б при собі кошту, взяв би його, от зараз би взяв, але от, на жаль, немає. Але він настільки в'їдається в голову, хочеться на... продати енергу. і в нього немає взагалі неправильної відповіді. В нього є відповіді на абсолютно будь-яке питання. І тобто, він так чіпляє, що я реально хочу інвестувати в цей от Мерседес. Немає змоги. А якщо б мав, от купив би і все виїхав би потім напевно зрозумів, а на що це зробив, але от хочеться. Ви це маєте на увазі? Тобто, це якраз робота менеджменту робота закохати в себе інвестора і триматися за нього по максимуму, інформувати його про всі, всі, всі підводні камені, і що ми їх вирішимо, і так далі. Пример неплохой, но, наверное, это работа больше маркетолога, а менеджера организовать эту работу правильно, чтобы это получилось. Тут и мова и про коммуникацию, маркетинг та менеджмент, правильно? Будь ласка, Дмитро, О, ваше наступне питання, моє наступне запитання, коли йдеться про інвестиції. У нас постійно згадують, що наша гілка влади є доволі корумпованою, є слабкою, і можна будь-який момент, там я не знаю, силовики приходять до інвестора і починають витрясати з нього гроші. А, наскільки, на вашу думку, це болюче питання для України? А можливо, це перебільшено і і насправді є можливість якось викрутитися, є можливість на справедливий суд і для інвесторів в тому числі, якщо є якісь спірні питання. Я думаю, это постепенно уже уходит в прошлое. Потому что. Ого. А можно еще чего-нибудь позитивного? Будь ласка, я так хочу почути позитивное про ну, Украину. Э, в массовом сегменте это точно уходит в прошлое, потому что во-первых, уже не за что брать, уже так организовано, многие направления так организованы, что тяжело получать эти деньги. Да, мы с этим часто сталкиваемся, но при такой динамике, может быть, еще долго будем э, уходить от этого в общем в стране. Но не существует государств, где нет коррупции. Правильно сказати, щоб її не було хоча б в тому сегменті, як от, е, СПД, малий бізнес, напевно, її не має бути в такому немасштабі. А як це правильно сказати? Вона має десь припинятися, ну, наприклад, на суддях. Можливо, так? Це mm. було б бы місто. Прекрасно. Слухайте, ну а з цього випливає питання, що в нас є позитивно в країні? Ну бо, от. Те, що я чув, принаймні, то те, що в нас таке дике поле. І якщо в нас є якийсь дикий інвестор, який хоче швидко заробити гроші, в нього є можливості, є хист, він може зайти в Україну дуже швидко заробити грошей, там навіть якщо він трохи порушує закон. От з іншого боку, в нас знову ж таки для чесних інвесторів набагато складніше, тому що в нас от ви сказали, що є складнощі ну, штибу, Такого, що в нас там складне законодавство, юридичні питання постійно виникають. Ну і знову ж таки непрозора система і судова. Все ж таки, плюси і мінуси України і для інвестора, та і взагалі для роботи. Ну я, я не знаю, як це правильно сказати, але не звичного бізнесу. Мені здається, просто сложилось таке неправильне мнение, І в основному за рубежом, я много путешествую общаюсь з людьми, і е, у них сложилось мнение, що в Україні. Есть легкие деньги, быстрые, где можно много заработать, нарушая закон, еще что-то. Я часто спрашиваю: а подскажите, в какой сфере это можно сделать? Потому что. Легких денег не существует в Украине. И я не знаю, когда они закончились. Наверное, я их не застал. Но... В 91-му, напевно. Может быть, я как раз еще в школе был. И поэтому мне всегда интересно, если кто-то скажет, в какой сфере можно заработать легкие быстрые деньги, где-то нарушая закон, то скорее этому человеку проще подсказать, как не нарушать закон, но заработать эти легкие деньги. Ну и на самом деле эти наши размовы. Вот. Якась порада від вас особисто, можливо, початківцям менеджерам, можливо, тим людям, які ще вагаються, чи йти в менеджмент, чи ні, от ваша порада і настанова можна сказати. Ну саме головне, я думаю, це как раз от ті совіти, які я говорив: мати ідею, мати мечту і много ентузіазму і енергії. Забить про отдых, забыть про все. Що не связано з роботою, можна отдыхать, можна развлекаться, можна бути з сім'єю, але не в ущерб роботі. От сьогодні ми дізналися з тобою, Олег Борисович, що ми з тобою не станемо менеджером. За забагато ми відпочиваємо. Ну, дивись, у мене, наприклад, мішки під очима від негосипу, і я певні, що туди буду ховати гроші. А можна я туди вкладусь? Інвестувати в мої мішки під очима, в тебе вони теж скоро з'являться друже. Інвесняні, інвесняню, можна для допомоги. Дякуємо вам, Віталій. Тахов гендиректора Альба Верітас був у нашій студії лауреат в номінації менеджер року. Отака, от от така у нас сьогодні була людина. Це дуже класно. Я дуже люблю популяризувати і розповідати про тих людей, про яких важливо знати, на яких треба просто ставити приклад. І якими треба ставити приклад, так буде правильніше сказати. І я не побоюся знову озвучити ту тезу, що студія Київ Фем завжди відкрита для таких людей для вас особисто. Приходьте, розповідайте про себе, тому що нам є ким пишатися. І це наші, і нашій спільноті, і наші спільноті, і до речі, речі. спільноті. ну що ж, друзі, це була програма Київ голос Діма Білобров, Олег Борисов для вас працювали у цій студії. Дякуємо дуже, що були разом із нами. Залишайтесь «Київ ФМ. Насправді дуже багато чого ще маємо для вас розповісти, розказати. І завтра, починаючи з восьмої ранку, ми про це будемо говорити. Ну, Звісно, о 10.30 Київ голос. Не забувай. І звісно, у нас є студійний вайбер, на який ви можете надсилати свої історії. Можливо, саме ви є тою людиною, яка має сидіти на проти. Нас розповідати про себе і бути прикладом для інших. Номер нашого вайберу завжди незмінний 098 009 98 98. Дякую, що були разом із нами. Це Київ ФЕМ. Далі для вас безліч крутезної музики, як української, так і зарубіжної.